Маруся малює своє перше графіті на стіні заводу. Улічне я перший раз рисую. Ощущення другое? Мені подобається. Тренувальною базу перед дитячим стріт-арт-фестивалем для дівчини стала її власна кімната. Стіни, я люблю стіни рисувати. У мене вся комната стіни розрисована. Родители не возражают? Я первую картинку нарисовала, мама меня наругала, но потом разрешила. Мама и привела Марусю на фестиваль вуличного мистецтва. Мы лучше будем приходить на такие фестивали, правда? И рисовать здесь, и радовать вас, чем дома. Графіті-фест для дітей та підлітків організували у промисловій зоні на території заводу з переробки вторинної сировини. З екскурсії підприємством і почали фестиваль. Адже, як кажуть організатори, війна не привід забути про формування в молоді відповідального ставлення до екології. Розповідали про необхідність роздільного збору сміття і його переробку. Діти слухали і були вражені велетенськими розмірами будівлі. Але всі рвалися на вулицю, де чекали стіни заводського паркану, які віддали під творчість. Якась година і художники зайняли весь периметр. Ми під час анонсу, мабуть, дуже сильно помилилися, тому що ми сказали, що будуть розмальовувати лише 5 стін, але процес пішов настільки впевнено і настільки вперед, що сьогодні в нас задіяні майже всі стіни заводу. Дорослі і молоді, хтось працює сам, хтось у команді, обмежень жодних. Звісно, тут є роботи, переважно дорослих художників, присвячені екологічній тематиці фестивалю, але більшість малює свої нікнейми. Так би мовити, знайомить світ зі своїм «я». Свій нікнейм виводить і 12-річний Тимофей. Поки його складно розібрати, але це тільки початок. Це ще комнати просто. Блазе і бласе, по-разному. Придумав. На рік старший Теска малює свій нік на сусідній стіні. Хлопець звик працювати в команді з друзями, але більшість з них через війну роз'їхалися по інших країнах. Тож на фестивалі малює сам. Такого великого, а головне законного полотна вуличний художник у своєму житті ще не мав. Начал где-то год назад, понравилось просто, ну, интересно, обстановка, ну, с друзьями так рисовали. На бойлерках, заброшках, на заборах каких-то разных. Спарк – ідейний лідер одеських вуличних художників. Упевнений, стріт-арт – це справжнє мистецтво. Ще й мистецтво, що приваблює молодь. Тому потрібні умови для його розвитку. Можна, наприклад, дозволити вуличним художникам розмальовувати стіни новобудов. Якщо б просто нам виділили достатньо місць для рисування, проблема з розрисованим містом швидко б була вирішена. І показувати молоді, що це не тільки можна десь там ховатись, робити це на вулиці, щоб ніхто не побачив, а що це прям культура, що це мистецтво, що це варто уваги, що це і законно, і похвально таке робити, тому що йдеш вулицею, дивишся і гарно. Спарк почав малювати в 12 років, і хоча не має художньої освіти, нині його вважають одним з найкращих каліграфістів Одеси. Працює над великими комерційними проектами, робить татуювання. Але справжня творчість, каже митець, починається на вулиці і бажано вночі. Адже ніч, каже Спарк, то майстерня, а день – галерея. Графіті – це як для одушини, просто отак ти рисуєш собі тихо, адреналін. Ми просто ночі виходимо, а на утро просто сфотографувати, посмотрети, і тебе бачить, весь город бачить, і все. Головне – місце класне вибрати. Проте війна вплинула і на стріт-арт. У комендантську годину на вулиці не помалюєш. Тож організатори спробували хоча б на один день створити вільний творчий простір. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».